Вітаю вас. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Депутати Тернопільської міської ради прийняли бюджет на 2020 рік. Доходи Тернопільської громади в наступному році становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Більше 19 мільйонів у 2020 році не вистачатиме на зарплати вчителям. Також на сьогоднішній сесії міськради прийняли зміни до бюджету громади на цей рік і звернулися до президента з проханням повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Про ці та інші рішення сьогоднішньої сесії міськради розповість Богдана Сарабут. 42-га сесія Тернопільської міськради розпочалася зі звернення до президента України. У ньому депутати пропонують повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Вважаємо, що героїзм Степана Бандери має бути визнаний на найвищому державному рівні. Цьому історичному факту не має заважати жодній юридичній колізії. За звернення проголосували 33 депутати з 36 присутніх. Наступні рішення, за які проголосували депутати, це зміни до програми розвитку велосипедної інфраструктури міста та реформа житлово-комунального господарства. Що зміниться у цих сферах, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Ми передбачаємо практично на всіх вулицях виконання велодоріжок, де це можливо, тому що в нас є проекти і є завужені тротуари, де ви не зробите. Тому там, де немає, будемо робити розмітку на проїзній частині. В поточному році було передбачено 1 мільйон, оскільки сесію ці гроші не були виділені, ми перекидаємо цей мільйон на наступний рік і вже буде 2 мільйони. Також внесено зміни в реформування житлово-комунального господарства. На цій сесії ми вже голосуємо за програму реформування житлово-комунального господарства без екологічної складової, тому що вона є окремою програмою. На сьогоднішній сесії депутати також внесли зміни до цьогорічного бюджету громади. Дохідна частина бюджету по проекту збільшується на 1 мільйон гривень. Це за рахунок субвенцій, які ми одержали з обласного та державних бюджетів. Крім того, здійснюється проектним рішенням внутрішні перекидки між головними розпорядниками коштів на суму 12,9 мільйона гривень. В цілому кошти в сумі 13,9 мільйона гривень направляються в першу чергу для виплати зарплати, це 6,9 мільйона гривень, і на капітальні видатки 7,2 мільйона гривень. Також депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2020 рік. Згідно із затвердженим документом, доходи Тернопільської громади становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Перше, в міському бюджеті будуть відсутні пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги. Також з міського бюджету, через міський бюджет не будуть відшкодовуватись допомоги різним категоріям дітей. Сума в 2019 році по цих виплатах становила 418,9 мільйона гривень. За рахунок чого і вся дохідна частина бюджету буде зменшена. Голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов розповів, на які сфери виділятимуть найбільше коштів та на що в 2020 році грошей не вистачатиме. В частині субвенції на сферу освіти є недофінансування. І цих коштів не вистачає в межах 19,2 мільйона. Основним бюджетоформуючим податком залишається податок на доходи фізичних осіб, це більше 1 мільярд гривень. Також по інших статтях будуть забезпечені поступлення. І це свідчить про те, що в 2020 році усі галузі будуть профінансовані і господарський комплекс міста буде працювати нормально, без якихось ускладнень. І надалі залишається основним це фінансування заробітної плати вчителям, освітянам. На цю позицію передбачено в бюджеті 1 мільярд 32 мільйони. І другим таким важливим елементом це є житлово-комунальне господарство. На ці цілі передбачено майже 600 мільйонів. Нагадаю, 18 грудня проєкт бюджету на 2020 рік обговорювали на бюджетних слуханнях. Тоді голова громадської організації, експертно-аналітична група «Акцент» Богдан Маленяк проаналізував цей проєкт. Що стосується проєкту бюджету, це певні, скажімо, питання, які стосуються окремих запланованих надходжень. Зокрема, надходжень від відчуження земельних ділянок, від відчуження землі, які заплановані в сумі 7,5 мільйонів гривень. На мою думку, це є
дуже низький обсяг коштів, що може свідчити про дві речі. Або про те, що міська рада не буде виділяти земельні ділянки під будівництво, або ці земельні, або надходження від виділення цих земельних ділянок не будуть потрапляти в бюджет. Ми знову бачимо такі програми, які, на мою думку, є неефективні, як програма, наприклад, висвітлення діяльності влади у ЗМІ або фінансування ЗМІ. Для чого тут міський бюджет, для чого тут громадські кошти? Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, доходи тернопільської громади на 2019 рік становили понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 900 мільйонів. Кімнату «Смайлик» та НПУ відкрили в Тернополі. Це соціальний проєкт студентів педуніверситету. Кімната розрахована на роботу одночасно з 15 дітьми. Вона знаходиться на вулиці Винниченка, 6. Сьогодні відбулося перше заняття із вихованцями тернопільського дитячого будинку «Малятко», розповіла куратор проєкту Оксана Писарчук. Сьогодні найбільш показовий – це проект «Кімната Смайлик та НПУ». Ми якраз створили це для того, щоб діти могли прийти, навчатись, розвиватись, гратись, отримувати все те, чого інколи не може дати державний садок або інбатьки. У Тернополі Пушкіна одягають в костюм Йоолупукі. Сквер на вулиці Чорновола та пам'ятник Пушкіну декорують до новорічних свят. Про це повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. За його словами, костюм пошили з 15 метрів тканини. Використали наповнювач, щоб був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні, заплатили за нього 4 тисячі гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Шапку новорічного героя підганяють під розмір, бо для Пушкіна вона виявилася замалою. Краще б був звичайний пам'ятник, бо так то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. От, я не дуже схвалюю цю, я просто взагалі не розумію мотивації. Ні, ну, трохи жорстко, якщо чесно. Навіщо таке робити? Не знаю. Цікаво, хто це зробив. Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хайпом, туристичним підходом. Ми стараємося створювати різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йоолупукі. О 14-й годині пам'ятник Пушкіну додекорують. До п'єдесталу прикріплять дощечку з написом Йоолупукі, одягнуть шапку та поставлять ялинку. У Шумську перепоховали вояків Української повстанської армії, учасників збройного підпілля ОУН, які загинули в боях з більшовиками у 1940-50-х роках. О 9-й годині розпочалася божественна літургія та чин похорону в Свято-Преображенському храмі Шумська. Потім відбулася громадська панахида на площі Героїв Майдану. Поховали вояків на місцевому кладовищі біля могили корінного ОПА Василя Процюка Кропиви та невідомих повстанців. Поховання членів ОУН та вояків ОПА розкопали на Тернопільщині в околицях Шумська. З 9 липня минулого року працівники меморіально-пошукового підприємства «Доля» спільно з Українським інститутом національної пам'яті та громадською організацією «Меморіал Південна Волинь» здійснювали там розвідувальні роботи і виявили 14 останків. На перепоховання вояків був наш кореспондент Тарас Бурак. Дивіться його репортаж о 19-й годині. А на цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск о 17:00, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку.